На Тернопільщину, у колишнє село Пужники, приїхала польська делегація на чолі з прем'єр-міністром Матеушем Моравецьким. Там шукають останки поляків, які загинули у 1945 році. Історик Володимир Кіцяк фарбує тканину для маскувальних сіток за допомогою пральної машини. У Козовій батьки продовжують справу сина, який служить у Збройних силах України. Вирощують лохину. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький вшановує пам'ять поляків, які загинули в 1945 році в селі Пужники. Нині це територія Кропецької громади. Від села не залишилося нічого, тому при в'їзді – хрест і капличка, яку побудували на місці костелу, що не вцілів. До пам'ятних знаків польська делегація поклала квіти. Вшановують пам'ять поляків і біля головного хреста на польському кладовищі. Дзішай. Знайдуємося тут в шчególному часі. Сьогодні знаходимось тут в такий час, коли тиран намагається знищити незалежну, суверенну, вільну державу українську. І ми мусимо мати розуміння, ми, поляки і українці також, що без з'ясування тієї волинської історії Росія завжди буде використовувати карту Волинську, аби вбити клин поміж поляків і українців. Ми не можемо цього дозволити, особливо зараз. Бо зараз українські воїни б'ються за свою свободу, за свою незалежність і право на життя своєї держави. І своє право до життя. Оглянув прем'єр і розкопки. Поблизу кладовища з травня цього року працюють українські та польські археологи. Один із них – представник Товариства Волинської старожитності Олексій Златогорський. Він каже, в селі Пужники проживали перед Другою світовою війною 1040 людей. Більшість з них були поляками. За спогадами колишніх жителів села, під час першої радянської окупації 10 лютого 1940 року органи НКВС відправили до Сибіру 6 сімей мирних жителів. Це близько 40 осіб. Згодом арештували і депортували ще кількох поляків. Також старожили розповідають, що в ніч з 13 на 14 лютого 1945 року деякі жителі села були вбиті. Їх поховали у колишній німецькій траншеї для санітарних поховань, яку німці не використали. Це поховання тепер і шукають. На це мають дозвіл Міністерства культури. Шукають останки за розповідями людей, а також німецькими знімками з Люфтваффе, каже Олексій Златогорський. Це місце знаходилось десь приблизно в південно-західній або в південно-східній частині колишнього польського цвинтаря. І була така велика траншея 18 на 2 метри. Ми перевірили всі ці місця, поки що результатів немає. Захоронення поки не знайшли, але вдалося викопати речі. Серед знайденого майже 200 артефактів. Це з 19 століття. Жетон – це гроші, скажімо так, власника маєтку тут в Пужниках. Гільзи, які тут представлені різних періодів, теж від кінця 19 століття до випуску 43-го року. Тобто також пов'язані з подією. Ну, з тих гільз цікава, напевно, ця з отворами, бачите? Це так званий нашийник. І той, хто був власником цієї гільзи, напевно, тут всередині тримав якусь інформацію про себе. Загалом останки шукають четверо археологів з Товариства Волинської старожитності та четверо представників з Польщі. Село Пужники радянська влада ліквідувала в 1949 році, розповів Олексій Златогорський. Про події тих років ми розпитали історика Сергія Волянюка. Наразі в нас є повстанські документи з відділу УПА про те, що дійсно був наступ на це село в лютому 1945 році. Зокрема, за тодішньою термінологією означалося, що це польсько-більшовицький центр агресії. Хто похований, яка кількість жертв, наразі складно сказати. У повстанських джерела, зокрема унівських, упівських, зазначається, що кільканадцять вислужників і більшовиків. Як це трактувати правильно, уточнень, списків ми поки що не маємо. Богдана Савицька, Діана Кочуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Володимир Кіцяк завантажує пральну машину білизною. Це старі, переважно білого кольору, простирадла та обрізки тканин. Йому допомагає донька Марія. Це вже буде все. Так, воно швидше в відчуттях. Достатньо багато. Далі, каже, потрібно залити фарбу. Фарба не є токсична, але фарба з сіллю і содою. Ані сільні, сода не є корисними. Воду з фарбою, що залишилася із попереднього прання, Володимир Кіцяк заливає у машину повторно. Так робить приблизно 15 разів на день. Температура води – 95 градусів за Цельсієм.
А ця машинка бере 15 кг. Відповідно, чим швидше воно сохне, тим швидше я можу фарбувати, тим швидше йде процес, і тим більше кілограм, або точніше центнерів, буде в кінці дня. Стандартна доза, так от як в мене виходить, це 2,5 центнера за день. Фарби Володимир попередньо розводить із водою у пластикових пляшках. Він змішує 6 кольорів. Ну, наприклад, оця от фарба, це є така кольору добре зв'ялої крапиви. 145 грам світлого хаки і решта 35 грам – це яскраво-чорної фарби. Потрібно, щоб вийшли кольори, схожі на природні, каже Володимир Кіцак. Оцей от темний колір в мене є, оцей от світліший в мене є, цей є, оцей от найтрудніше синтезувати. Фарбувати тканини для маскувальних сіток він почав 10 років тому, з початком війни. Тоді, каже, і виникла потреба у маскувальних сітках. Їх почали плести студенти педагогічного університету, де Володимир Кіцак працює викладачем історії. Вони сплели більше 3 гектарів маскувальних сіток. Він розповідає, спочатку для фарбування тканини використовував 40-літрові каструлі. От в таких от 4 здорових коньяках я фарбую фактично від весни 15-го року. Тоді перший раз зима 15-го ми почали плести білі сітки, ну сніг, а далі пішла зелена, і далі де візьме зелену тканину. Пральну машинку мені організували в квітні минулого року пані Наталя з Італії. Абсолютно безкоштовно, а ті перевізники погодилися безкоштовно перевезти. Цю техніку вагою 400 кілограмів Володимир Кіцак розмістив у гаражі. Тут він і розвішує пофарбовану тканину, поки вона не висохне. Один єдиний колір під номером 3, то що класична зеленка. Тобто листяні породи дерев. Ось. Або молода трава весною. Це от одна машинка. А подивіться, наскільки різні це між собою кольори. От, наприклад, цей і цей, чи цей і цей. Ось просто різна тканина по-різному бере фарбу і відповідно різна кольористика виходить. Володимир каже, зараз тканини цього кольору для сіток потрібно менше, ніж, наприклад, навесні. Зараз такого кольору ми даємо відсотків 60-50 і далі буде тільки зменшуватися. Де більше додається койота, більше коричного, більше соломянистого. Тобто якраз починає під степ, який вигорає, так само і посадки втрачають колір. Ось і таким чином, а на осінь взагалі будуть тільки коричнево-жовті сітки. Ну, жовтий – це умовно, колір такий прілого листя. Тканину для фарбування приносять жителі Тернопільщини, розповідає Володимир Кіцак. Поки, каже, її вистачає. Вчора була звичайна подушка, а завтра вона буде, як оберіг, маскувати наших бійців на фронті. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. Меморіальну дошку провіднику ОУН УПА Івану Шанайді під псевдо Данилу відкрили у селі Криве Козівської громади. Ініціатор відкриття таблиці – краєзнавець та уродженець села Степан Федорів. Він 20 років досліджує історію національно-визвольної боротьби краю. Родом звідси, за словами дослідника, 3 опівців, серед яких Іван Шанайда. Будучи керівником, провідником ОУН Подільського краю, ця вся структура, про яку я говорю, то була в його підпорядкуванні. І це протягом 1945-46 років. От. І що цікаво, що от якраз от на цьому місці відбувалася зустріч. Зустріч, на яку прийшов зустрічна рада, так можна сказати, Роман Шухевич і останній командир УПА Василь Кук. Зв'язковою УПА була також дружина Івана Шанайди Юстина. Разом подружжя прийняло останній бій з НКВД-стами у Криївці поблизу села, розповів Степан Федорів. Це було 77 років тому. Єдина їхня донька померла у 4-річному віці. За будинком доглядає племінник Івана Шанайди Андрій. Він каже, про свого дядька чув із розповідей. Це рідний брат мого батька, Стрійко, як називають. Ну, дядько в неї це. Ну, я, звичайно, не застав. Саме в нього, напевне, було, що більше це ще воля України і український народ, тому що в 31 рік він загинув. Пам'ятає Івана Шанайду його односельчанин та однофамілець, 96-річний Петро Шанайда. Був досить якийсь толерантний, ну, як сказати, людяний.
Місцева жителька Софія Яремій розповідає, її родина переховувала у Півців, а її мати співала у хорі, керівником якого був Іван Шанайда. І дуже багато співанок навчив церковник, дуже багато. І мама якраз в той час співала хорі. То він такі твори навчив, що ми донині пам'ятаємо і співаємо. Софія Яремій написала пісню про свого земляка, яку зараз виконує місцевий колектив «Горлиця». В родині Данила доня росла, немов ангелятко дитинка була. Іван Шанайда і його дружина Юстина виросли на тих традиціях одвічної боротьби українців, зокрема галицьких, за нашу свободу, за нашу державу. Меморіальну дошку освятили, школярі та місцеві колективи підготували патріотичну концертну програму. Стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Збарицькі поліцейські затримали 28-річного чоловіка за те, що він, ймовірно, продавав гранату та боєприпаси. За це він просив 2,5 тисячі гривень, повідомив начальник сектору кримінальної поліції відділення поліції номер 4 в Збаражі Віталій Пахлан. В даного громадянина було вилучено бойову гранату F1 та 89 набоїв. Останньому повідомлено про підозру, вирішується питання щодо застосування до останнього запобіжного заходу. Гранату та набої до стрілецької зброї відправили на експертизу, розповів Віталій Пахлан. За його словами, чоловіку повідомили про підозру відповідно до частини першої статті 263 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає ув'язнення до 7 років. Підозрюваний раніше був судимий за майнові злочини. Ігор Прийдун показує ділянку, яку облаштували для вирощування саджанців лохини. Розповідає, тут висадили 9 різних сортів цієї ягоди. Хочемо просто поекспериментувати, подивитися, які сорти краще в наших умовах тут будуть рости, якісь сорти гірші. Тут ми маємо сорт Blue Crop. Бачите, це є середній сорт лохини. От ця лохина вже 8 років лохині. От ви бачите, яка вже ягода в лохини, коли рослина має 8 років. Що вона велика і солодка. Ця ягода. Наразі ми оті сорти Blue Gold, Blue Crop, наприклад, ще Ріка є такий сорт. Бачимо, ми маємо сорт Ріка, бачите, це є ранній сорт. От. І от ми бачите, в чому ми їх висаджуємо. Це вже третій рік, і вона вже от викидає ягоди. Смак та розмір плодів залежить від ґрунту, у якому ростуть кущі лохини, каже чоловік. Саме перше треба починати з ґрунту. Тому що якщо посадити, наприклад, лохину в звичайний ґрунт, ну вона буде, скажімо так, жити в тому ґрунті, але вони будуть і плоди, вони будуть, по-перше, можуть бути і дрібні, можуть бути і несмачні. Рослина має рости, це для неї має бути створено кисло, вологе середовище. Якщо на полі, то треба завести торф спеціальний, щоб потім треба тирсою, треба замульчувати зверху рослину, треба створити її полив. Тому що лохина без поливу і без кислотності, вона просто загине. 2 роки тому на пропозицію сина засадили лохиною 30 сотих, розповідає Ігор Прийдун. Це майже 700 кущів. Тут організували систему поливу та підкислення ґрунту. Степан зараз служить в ЗСУ, тому рослини доглядають батьки та сестра. Їм телефонує майже щодня. Цікавиться, як росте лохина та консультує рідних. Як вам, не пропадають кущі, все добре? Ні, нічого, все нормально. Ніби все добре, бо дякувати, все. Вже так. Ягод багато є. Вже багато ягод є. Ну, але правда, ще не чорні. Ще не посмакували. Нічого, буде сонце, будуть наливатися кольором і будуть солодкі. Поскоріше, щоб так, ти вже що? Був вдома і сам збирав ті ягоди і смакував разом з нами. Коли син повернеться додому, планують засадити лохиною удвічі більшу площу, як і хотіли до війни, каже мати військовослужбовця Оксана Прийдун. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.